Верхній одяг, взуття, сумочки та багато інших корисних речей можна купити на весняному ярмарку, який відкрився у Палаці культури Дніпроспецсталь. Цього разу відвідувачам пропонують широкий вибір одягу для весни. Ось, наприклад, пальта. Різні не тільки за кольором, а й за фасоном. Таке жовте манто з кашеміру коштує всього 800 гривень. Воно буде до смаку кожній модниці, впевнені підприємці. А ще ярмарок багатий на шкіряні вироби – спідниці, піджаки та куртки. Нашим запорізьким жінкам ми пропонуємо до весни найширший асортимент шкіряних виробів. У нас натуральна шкіра, виробництва Турція, фабрична, якісна, тому запрошуємо всіх жінок до ярмарку. Ще для жінок зручні чобітки на низьких підборах. Є тут і модельні туфлі на високих підборах. Варіант для святкового виходу. Це дійсно необхідні обнови, адже наближається пора теплих днів. Необідна увагою і сильна стать. Взуття як для модників, так і для шанувальників класики. Натуральна шкіра і оригінальні моделі. Чоловічі класичні костюми приваблюють якістю тканини і вишуканістю крою. Є на виставці й трикотажні вироби для дітей. Тут повзунки, сорочечки, шортики, майки, платічка для маленьких дівчат. Все це пропонує вітчизняна фабрика з Кіровоградської області. У нас великий асортимент дитячої одежі. Є що вибрати. Сумочки, рукавички, гаманці – є на ярмарку і такий товар. А ще підвіски, персні, брошки, ланцюжки, намиста – інкрустовані дорогоцінним та напівдорогоцінним камінням. Для дома – постільна білизна та ковдри. Поспішайте, весняний ярмарок у будинку культури Дніпроспецсталь працюватиме до 15 березня з 10 до 19 години, у неділю – до 15.